Сучасні хати-мазанки робить француз на Миколаївщині. Тут 52-річний чоловік опинився після довгих пошуків себе. У Франції мав будинок, прибутковий бізнес, але це все стало рутиною для нього. Тоді чоловіка захопила ідея, як за найменшого бюджету побудувати якісну домівку і втілювати її. За поради друга він поїхав до України. Тепер він має цілу лінію будівництва житла із соломи і глини. Моє життя дуже просте. Прокидаюся вранці, їду на роботу. Ввечері повертаюся додому. Засинаю, потім знову їду на роботу. 4 роки тому він полишив Марсель і перебрався до Миколаєва. На батьківщині 52-річний Рафаель мав щасливу родину, успішний бізнес, а ще нестерпне бажання щось змінити у власному житті. Кількарічні пошуки втілилися в грандіозне будівництво. Француз звів для родини глиняний будинок мрії за незрозумілими на батьківщині марокканськими технологіями. Ось мій будинок. 350 квадратних метрів. Родинне гніздо збудували за рік із суто природних матеріалів. Щоправда, у Франції той екопроект став Рафаелеві у чималу суму. Кожен метр оселі коштував 3000 євро. Та чоловік, каже, не шкодував, був одержимий ідеєю екопомешкання. А щойно завершив будівництво, взявся до нового. Мій батько помер, і я вирішив спорудити другий, новий будинок для моєї мами. Коли втілив і другий проект, уже знав, що робитиме далі. Поїхав до Марокко переймати досвід. А повернувшись до Франції, почав шукати варіантів здешевити екобудівництво. Тоді в пригоді стала порада товариша. Він сказав, в Україні ти знайдеш усе, що потрібно. Це країна, що має величезну кількість природних ресурсів. Крім того, ці природні ресурси виявилися в кількадесят разів дешевшими. Тож, не надто вагаючись, Рафаель зібрав речі і поїхав зводити глиняні будинки для українців. Тепер його життя минає здебільшого в цьому офісі. За 4 роки, визнає, так і не вивчив мови та не звик до української ментальності. Більше клопоту додає хіба миколаївська зима. Я приїхав сюди працювати. Не люблю снігу, люблю Миколаїв улітку. Та найбільшим розчаруванням француза в Україні стала корупція. Щойно заговорили про це, усмішка Рафаеля зникає. Щодо цього має принципову позицію. Давати хабарі він рішуче відмовляється, хоча це й гальмує розвиток бізнесу. А ще бідкається, було тяжко зібрати міцну команду однодумців. Найбільша проблема – це довіра людей. Я розумію, поки що люди не вірять у цей проект. Віктор серед тих, хто повірив, працює інженером у Рафаеля від першого дня. Дивацтвом екобудівництва ніколи не вважав. Каже, то радше не новації, а повернення до наших українських джерел. Наши прадеды, дедушки, бабушки всегда строили из глины, соломы. Это, в принципе, та же технология, только на новый лад. Ось тут ми виробляємо панелі з природних матеріалів. Таємницями виробництва француз не ділиться. Показує лише початковий матеріал, з якого виготовляють блоки для домівок. Хизується, в Україні порівняно з Францією вдалося зменшити вартість квадратного метра побудованого аж у 15 до 5,5 тисяч гривень. Ось такі вони міцні. Першу мазанку за його проєктом в Україні вже добудовують в Очакові. 2 поверхи, 120 квадратів. Зібрали дім за кілька місяців. Будинок теплий, звукоізольований і коштує дешевше, ніж зі звичайних будматеріалів. Усі роботи француз контролює особисто. Тут лише вікна не з природнього матеріалу. Також ми використали гіпсокартон. І це тому, що так забажав замовник. У розробці нині ще 10 проєктів для клієнтів з інших областей України. Цікавляться глиняними будинками із-за кордоном. А Рафаель тим часом готує втілити в життя нову божевільну ідею. Моя мрія – будинок на воді, як баржа, щоб можна було жити під водою. Луїза Єрьоміна, Віталій Новак, програма «Вікна», СТБ.